Хуст незабаром перетвориться на епіцентр напівмарафонського забігу. У змаганнях візьме участь не одна сотня учасників. Сама якби концепція заходу – це залучення людей до активного та здорового способу життя. Не треба дивитися, що це лише спортсмени можуть приймати участь. Якраз не лише спортсмени. Покажуть нашому майбутньому поколінню, що ми здорові. От така в нас ідея заходу. Ця ідея у Андрія Козира виникла ще 2 роки тому, коли він пробіг свій перший напівмарафон. Сьогодні ж вона знайшла неабияку підтримку. Я звернувся до Валерія Лунченка і Мирослава Білецького, які, я думаю, також приймуть участь у нашому напівмарафоні. То вони підтримали таку ідею, так як більшість європейських міст проводить такі напівмарафони, вони також це підтримали. Хочу їм подякувати за це. Також дякую всім партнерам, які долучилися вже і будуть долучатися в майбутньому. Їх також є багато, без них би цей захід не міг відбутися. Тож тут планують подолати дистанцію удвічі меншу за марафонську, котра становитиме 21 кілометр 97,5 метрів. Будуть також і естафети. Естафета для двох по 10,5 кілометрів і для 4 осіб по 5,250 метрів. Тобто всі, хто хоче, можуть прийняти участь. Це дуже такі емоції, які не передаються, і вам буде потім що розповісти у майбутньому своїм дітям чи внукам. Стартуватимуть із центру міста, бігтимуть міськими вулицями. Маршрут забігу, до речі, проляже і через історичні місця Хуста. Далі по об'їзній та повернуться назад до середмістя, де й фінішуватимуть. Наразі ж триває підготовка до напівмарафону та реєстрація учасників. Реєстрацію відкрито дещо більше тижня тому і триватиме вона аж до травня. Тож, якщо ви любите бігати, ви цілком можете приєднатися до Хуст Хелф Марафон. Кількість учасників лімітована, тому бажаючим взяти участь варто поспішити. Реєструємось на сайті Run Style, вибираємо дистанцію Хуст Хелф Марафон. До слова, за перші 6 днів вже зареєструвалося 6 десятків учасників і не лише із Закарпаття, а й Києва та Львова. Моє захоплення – це трейловий біг, це біг природнім рельєфом, зазвичай гірською місцевістю, улюблені дистанції 100 кілометрів плюс. Ну і, в принципі, займаюся добовим бігом. Якраз тепер етап підготовки до чемпіонату світу Франції, який відбудеться в кінці жовтня цього року в складі збірної команди. Наразі він трьохразовий і діючий чемпіон України з добового бігу. Минулорічний чемпіонат України з 48-годинного бігу – неодноразовий призер трейлових змагань. Таких, як Карпатія, Стобукомель. Щодо європейських та світових стартів, то і такі були. Минулого року це був чемпіонат Європи в Румунії Тімішоара. В 2016-17 це був чемпіонат світу в Белфасті, Велика Британія, Північна Ірландія. А в 16-му був чемпіонат світу з трейлового бігу в Португалії, місто Брага. Нині він виявив бажання бути частиною хуської напівмарафонської команди. Та ще й не сам, його знайома Наталія також вирішила взяти участь у забігу. Дівчина, на відміну від свого товариша, не є спортсменкою, біг швидше її хобі, і цей старт стане першим у житті. Заразив товариш, який от якраз чемпіон України з добового, дводобового бігу. Вирішила спробувати сама от свої сили, скільки от наскільки я це зможу, яке буде самопочуття. Ну і крім того, ну весь час треба над собою трохи працювати в фізичному плані. Напівмарафон у Хусті, на її думку, чудова можливість нарешті спробувати свої сили вже у змаганнях. Думаю, що хустяни побачать інформацію, знайдуть групу у Фейсбуці, якісь репости на сторінках і приєднається. Буде самоперевершення людини, котра не побоялася вийти на старт або банально порушити свою зону комфорту, піднятися з дивана комфортного, встати з-за комп'ютера і пробігтися.